Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – допомога людям з інвалідністю. Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, що відзначається 3 грудня, громадський проєкт «Доступна.ua» оприлюднив рейтинг 10 міст України, в тому числі Миколаєва, за рівнем доступності об'єктів інфраструктури, соціальних та інших закладів і установ для маломобільних груп населення. Наскільки доступними для людей з інвалідністю є Миколаїв та інші населені пункти області, які існують та як виконуються програми із забезпечення доступності на Миколаївщині, чого ще потребують люди з інвалідністю та як їм допомагають, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва та директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів Ірина Чекар. Ми працюємо в прямому ефірі, контактний телефон 76 92 33. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, Оксана, Ірина, завтра Міжнародний день людей з інвалідністю. Людина з інвалідністю або тимчасово маломобільна не повинна відчувати себе зайвою в суспільстві. Я думаю, що це не потребує ніяких суперечок. І скажіть, будь ласка, в мене питання і до вас, Оксана, і до вас, Ірина, що треба зробити, щоб людина з інвалідністю відчувала себе в суспільстві добре і не відчувала себе зайвою? Знаєте, в першу чергу завжди потрібно прислухатися до осіб з інвалідністю і все ж таки враховувати їхні потреби. Тому що є дуже гарний девіз «Не робіть для нас без нас», який досить часто використовують і громадські організації, які захищають права осіб з інвалідністю, безпосередньо особи з інвалідністю. Тому що, правильно ви зазначили, навіть створення умов доступності, якщо на нашу думку десь нам здається, що все правильно, да, і все відповідає державним будівельним нормам та стандартам, але коли безпосередня людина на візку або інші маломобільні групи населення можуть користатися тими же пандусами або іншими засобами, які забезпечують доступність, то з'ясовується, що вони не придатні для цього. І, звичайно, одне з найголовніших завдань, як і органів державної влади, так і органів місцевого самоврядування, якомога більше здійснити заходів для того, щоб зробити всі послуги, ну, звичайно, в тому числі соціальні послуги, але, окрім цього, є адміністративні послуги і інші послуги більш доступними і якісними саме для осіб з інвалідністю. Тому що всі ці бар'єри і перешкоди фактично створюють здорові люди для таких осіб. Ірина, у вас є щось додати? Ну, я хочу додати для того, щоб особа з інвалідністю почувала себе потрібною в нашому суспільстві. В першу чергу вона повинна бути працевлаштована. А для того, щоб вона була працевлаштована, необхідно, щоб роботодавці нашої Миколаївської області виконували законодавство, а саме працевлаштовували осіб з інвалідністю на створені робочі місця. І хочу зазначити, що на сьогоднішній день в Миколаївській області це питання стоїть на контролі як в департаменті соціального захисту населення, так і відділення фонду. Ірина, я перепрошую, про працевлаштування людей з інвалідністю ми повернемось. А зараз, у вересні 2019 року, у Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність людей з інвалідністю. З волонтерами перевіряли і наші кореспонденти з бюро новин. Прошу. До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки з замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркет, аптеки, банки, кафе, ресторани. І всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, можливість доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає.
У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює, у нас буде добудований пандус і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. Як зазвичай, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. А робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів. Цими днями працюємо в прямому ефірі. Оксана, Ірина, будь ласка, які заходи вживаються щодо створення доступності людей з інвалідністю в нашій Миколаївській області? Ну, як ми побачили в сюжеті, дійсно існують певні проблеми щодо забезпечення доступності. Але я хочу сказати, що такі проблеми ми знаємо, ми постійно з ними працюємо. При облдержадміністрації створений комітет доступності, на засіданні якого постійно розглядаються такі питання, надаються певні рекомендації для органів місцевого самоврядування, тому що фактично все, що ми зараз бачили в сюжеті, це завдання як і безпосередньо власників тих об'єктів, керівників, які приймають осіб з інвалідністю, так і органів місцевого самоврядування щодо забезпечення доступності, проходження безпосередньо на території міста або відповідної територіальної одиниці, територіальних громад. Я хочу сказати, що ситуація покращується. Звичайно, вона не ідеальна на даний час, але вона покращується. Ми можемо бачити і вулицями міста, з'являється відповідна тротуарна плитка, яка спрямована на забезпечення доступності, з'являються пандуси, але, звичайно, питання проблемні існують, і ми їх обговорюємо і знаходимо разом з іншими колегами шляхи вирішення. Але, окрім цього, хочу сказати, що на території Миколаївської області створено 5 служб перевезення, які займаються допомогою і надання послуг щодо перевезення осіб з інвалідністю. Це безпосередньо перевезення і до вищих навчальних закладів, і до лікарень, і до інших основ, які потребують особи з інвалідністю, і міграційні служби, наприклад, і установи соціального захисту, і так далі. Такі служби перевезення працюють у нас в великих містах, в місті Миколаєві і в місті Южноукраїнську, також працюють у Вітовському районі, і в Новій Одесі, і в Доманівському районі. Хочу сказати, що стосується Доманівського територіальної громади і Новодеської територіальної громади, то можливість забезпечення автомобілями такими стала можлива за допомогою спеціальної програми, яка була створена Міністерством соціальної політики України. І от в цьому році, минулому році, ми отримали новенькі автомобілі, які обладнані відповідно до вимог чинного законодавства. І що найголовніше, що вони дійсно є зручними, і ми вже в цьому році, якби ми могли усвідомитися в цьому, коли на спартакіаду, яка в нас відбувалася і в місті Миколаєві, для осіб з інвалідністю, мешканці всіх цих районів і міст, які я зазначила, фактично приїхали до спартакіади на цих спеціалізованих автомобілях. І, звичайно, досить зручно є і, наприклад, по місту Миколаєву, коли особи з інвалідністю постійно пересуваються, тобто це таке, як соціальне таксі, фактично можливо замовити відповідно в певний час перевезення осіб на такому автомобілі. Тому, якщо хочу звернутися до наших глядачів, якщо у вас є така потреба, особливо для людей, які перебувають на візках, можете звернутися до Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради, і вони обов'язково вам допоможуть в тому, щоб скористатися послугами такої служби перевезень. Сьогодні ми телефоном зв'язалися з Дмитром Шебетюком, засновником ініціативи «Доступна.UA», та запитали про результати рейтингу доступності. І ось його коментар.
Будь ласка. Оцінювали переходи по тротуару, теж переходи, які в вулиці заїзди, будівлі. У мене є в тому списку, які саме будівлі, там ЦНАП, залізничний вокзал, певно, кількість обрали. Аптеки. Аптеки обрали, тому що вони взагалі не мають права отримати ліцензію на роботу по закону, навіть якщо вони не є доступними для маломобільних груп населення. Кожна локація, ну якщо не брати переходи, то могла набрати там до 20 балів. Ми обирали певні пункти державних будівельних норм і оцінювали, відповідають вони їм чи не відповідають. Кожне місто набрало там свою певну кількість балів, і ми з можливих, і ми вже в відсотковому співвідношенні оцінювали, типу, скільки відсотків з того всього доступно, і вже цими відсотками порівнювали з іншими містами. Миколаїв в самому низу частково через те, що там дуже, ну, так само, як і в Херсоні, в принципі, супер мало чого доступного, а до того ж через громадський транспорт там більше тисячі одиниць приватну, майже більшість з того громадського транспорту це приватний, і через це фактично там більше тисячі балів, які місто могло набрати, там 800, не пам'ятаю чи скільки, це маршрутки, і більшість іншого транспорту це не низькопідлоговий, тому типу теж втратили бали. Також Дмитро поділився з нами відео особистого моніторингу Миколаєва. З'їди з бордюрів, наявність пандусів і їх ефективність побачимо у короткому відеоматеріалі. Хорошо. Стой! Экстрим. Видно, добре, вони робиться тротуар, зробили пониження вздовж цього переходу. А тут видно, що нова бордюра, от вона зроблена, причому до центру Вікторія реабілітаційно-спортивного, і зробили високий бордюр. Навіщо, чому, не зрозуміло. Тепер прорад треба запрыгнути. Це було коротке відео Дмитра Шебетюка. Будь ласка, Оксана, Ірина, ми повертаємося до осіб з інвалідністю у Миколаївській області. І щодо працевлаштування, про яке ви вже зазначали на початку програми, Ірина, будь ласка, які створені умови для працевлаштування людей з інвалідністю? Ну, по-перше, я хочу звернутися до роботодавців Миколаївської області, тому що завдяки їх праці, їхнім умовам, які вони створюють для осіб з інвалідністю, ми маємо спільно з центром зайнятості працевлаштувати зазначену категорію. Я хочу сказати, що в Миколаївській області на сьогодні 80% роботодавців, які мають чисельність 8 більше осіб, вони виконують норматив щодо створення робочих місць. І дуже приємно, що у нас кількість робочих місць становить 120% від запланованого. Тобто більше ніж 8 тисяч робочих місць для осіб з інвалідністю створено на підприємствах Миколаївської області. Але поряд з підприємствами, які виконують норматив, є такі підприємства, які, на жаль, не хочуть виконувати норматив, ну, мабуть, з певних умов, але такі роботодавці є, я хочу звернутися до них в першу чергу, для того, щоб вони ще раз переглянули законодавство і зрозуміли, що особа з інвалідністю, вона також хоче бути потрібна і вона може виконувати якісь певні функції для того, щоб почувати себе в нашому суспільстві
гідно і потрібно. Але ж для цього роботодавці повинні створити певні умови. І відповідно для створення певних умов у Фонду соціального захисту інвалідів є спеціальні програми, які, за допомогою яких можуть здійснювати фінансування створення спеціальних робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю. Тобто це дієві програми, які працюють, так? Дійсно, це дієві програми, які працюють, але ж там є певні умови, при яких роботодавець повинен створювати робоче місце, а при цьому відділення фонду буде його фінансувати. Скажіть, будь ласка, що ще робиться в Миколаївській області для того, щоб наші люди з інвалідністю відчували себе добре? Хочу сказати, що на території Миколаївської області реалізуються проекти як і державного бюджету, так і з обласних бюджетів, що стосується тих законодавчих підстав, да, що стосується, які ми використовуємо з державного бюджету за підтримки Мінсоцполітики, то це в першу чергу забезпечення технічними засобами реабілітації. Я хочу сказати, що в цьому році Миколаївській області виділили більше 64 мільйонів, і ще до кінця року ми очікуємо додатково кошти. Я хочу сказати, що спільно з фондом соціального захисту інвалідів ми реалізуємо цю програму, і в цьому році більше 9000 одиниць ми фактично забезпечили вже осіб з інвалідністю. Це є досить важливим, тому що більше 500 засобів реабілітації, з тих, з яких я назвала, це було забезпечення колясками. Ми розуміємо, що вартість технічних засобів реабілітації, вона, звичайно, є немаленькою, і така допомога держави фактично дозволяє нам забезпечити в повному обсязі осіб з інвалідністю, тих засобів реабілітації, які вони потребують. Хочу звернутися зараз до осіб з інвалідністю і сказати про те, що у вас є можливість переглянути свою індивідуальну програму реабілітації. Якщо у вас є потреба в якихось технічних засобах реабілітації, які не зазначені в індивідуальній програмі реабілітації, то ви можете звернутися до органів медицини, до відповідних лікувальних установ, до МСЕКу і сказати про те, що у вас є така потреба. Необхідно внести ці дані до індивідуальної програми реабілітації, після чого звернутися до органів соціального захисту населення, до управлінь соціального захисту населення, які знаходяться у нас на місцях, для того, щоб можна було внести певні дані, да, до спеціальної програми, і відповідно до якої потім будуть профінансовані придбання таких засобів реабілітації, що значно зменшить витрати сімейного бюджету. І ще раз наголошую, що в цьому році практично 100% у нас буде забезпечено всіх осіб з інвалідністю, які потребують технічних засобів реабілітації. Окрім цього, хочу сказати, що в нас працює програма по забезпеченню санаторно-курортним лікуванням осіб з інвалідністю. Також є в нас певні програми по навчанню осіб з інвалідністю, які ми також реалізовуємо разом з Фондом соціального захисту інвалідів. І окремо в нас працює така важлива програма, яка почала працювати в цьому році. Це надання можливості сім'ям, в яких є діти з діагнозом ДЦП, отримати компенсацію на реабілітацію. І хочу сказати, що в цьому році ця програма була досить актуальна, вона використовується, тому також хочу звернутися до батьків, дітей, яких мають таких діагноз. Будь ласка, звертайтеся до управління соціального захисту населення, щоб ми могли вам компенсувати таку послугу, такі реабілітаційні послуги, тому що буває в залежності від стану здоров'я, від віку, звичайно, є така потреба в деяких дітей і проходити і протягом 2 разів на рік, і в деяких і раз в квартал. І звичайно, що вартість такого надання таких послуг, вона є великою, не завжди сімейний бюджет готовий виділити ці кошти, фактично, ну, реально, наявність таких коштів стає під загрозою. Тому, будь ласка, звертайтеся до управлінь соціального захисту населення, ми готові вам в цьому допомагати. Оксана, Ірина, скажіть, будь ласка, серед громадських організацій, які співпрацюють з органами влади, які найбільш активні і які найбільш дієві? Ну, я хочу сказати, що ми за рахунок коштів обласного бюджету також проводимо конкурси на підтримку громадських організацій, які мають діяльність, яких має соціальну спрямованість. І хочу сказати, що в цьому році було виділено більше 3 мільйонів гривень і приблизно 4 організації, які фактично займаються особами з інвалідністю, отримали таку допомогу. Але найбільш, скажімо так, дієвою організацією є наша громадська організація
Союзу інвалідів України, яка працює на території Миколаївської області. В цьому році ми виділили їй близько 500 тисяч на реалізацію певних заходів, програм. Но найбільш яскравими заходами є в нас і «Перлини Півдня». Ви знаєте, в нас такий є конкурс, який об'єднує осіб з інвалідністю, творчих осіб. Я вам хочу сказати, дійсно, що інколи дивишся на ті роботи, які надаються на цей конкурс, і вони можуть не те, що якби поконкурувати з роботами осіб без інвалідності. Але і вони є набагато кращими, тому що в них вкладена душа, в них вкладені емоції сильні, і дійсно, ну якби це є на що подивитися, скажімо так. Звичайно, у нас активно проходить спартакіада осіб з інвалідністю, і наші переможці обласної спартакіади практично перемогли на всеукраїнському конкурсі, зайняли призові місце. І нещодавно от ми проводили до Дня осіб з інвалідністю, проводили велику концертну програму, на яку запрошували також і дітей з особливими потребами, і дітей з діагнозом аутизм. І дійсно, вони показували свою спроможність і своє право, скажімо так, да, на рівні з іншими дітьми показувати, що вони гідні гарного, достойного життя. До Дня захисту інвалідів які заходи передбачені? Ми проводимо спільно із Фондом соціального захисту інвалідів, спільно з громадськими організаціями, зустрічі. Проводиться в школах уроки нульової толерантності до негативного ставлення до дітей з інвалідністю. Також був проведений великий святковий концерт, про який ми зараз вже проговорили. Ну і, звичайно, це засідання комітетів доступності, на яких ми розглядаємо такі питання. Тобто, дійсно, є, скажімо так, заходи, да, які спрямовані на привернення уваги до проблем осіб з інвалідністю. Ну і ще раз наголошую на те, що завдання органів державної влади, органів місцевого самоврядування, інших центральних органів державної влади та представників представництв на місцях зробити якісним надання тих послуг, яких потребують особи з інвалідністю. І хочу також наголосити на тому, що є досить гарна така в нас програма для тих громадських організацій, які займаються питаннями захисту осіб з інвалідністю, які створюють відповідні підприємства. Є в нас така програма щодо звільнення таких підприємств від сплати податків та зборів відповідних. Є певні критерії, подаються до комісії, яка створена при облдержадміністрації, документи відповідні. Таким чином ми можемо дати допомогу щодо звільнення в сплаті податків таких підприємств, розуміючи їхню важливість і дійсно потребу в їхній діяльності, знову ж таки, да, створення робочих місць для такої категорії, про яку зараз ми кажемо. Скільки в Миколаївській області людей з інвалідністю? Хочу сказати, що на території Миколаївської області більше 60 тисяч осіб з інвалідністю, які проживають, як і в які містах. Які потребують підтримки з боку держави, звичайно, так? Звичайно, кожна особа з інвалідністю, вона потребує підтримки тільки в різних, скажімо так, обсягах. Хочу сказати, що важливим також є при створенні територіальної громади, при роботі з територіальними громадами, все ж таки звернення уваги тих керівників територіальних громад саме на таку категорію. Тому що якщо в місті є менш оптимальні умови для функціонування і для належного проживання, да, і задоволення інших потреб, в тому числі і культурних потреб, то, звичайно, питання доступності в територіальних громадах, воно фактично наближається до нуля. І одним з головних завдань новостворених територіальних громад є також при створенні безбар'єрного доступу, да, осіб, при створенні нових якихось установ, при будівництві ЦНАПів, наприклад, да, при формуванні, скажімо так, своєї соціальної політики. Звичайно, одне з найголовніших місць має займати саме питання надання безперешкодного доступу і якісних послуг для осіб з інвалідністю. У нас залишається менше хвилини. Будь ласка, Ірина, якщо у вас є щось додати. Я хочу додати ще декілька слів, про ті заходи, які ще фінансує. І хочу звернутися до осіб з інвалідністю. Якщо є в них бажання отримати фінансову допомогу для оплати вартості навчання, їм необхідно безпосередньо звертатися до відділення фонду, їм надають
нададуть відповідну консультацію і в подальшому ми можемо фінансувати оплату вартості навчання в будь-яких учбових закладах України. Крім того, можуть звернутися до Інваспорта з метою здійснення заходів по фізкультурно-спортивній реабілітації у Львівській області. Ми також фінансуємо ці заходи і особи з інвалідністю мають можливість отримати там реабілітацію протягом відповідного часу. Ірина, Оксана, спасибі, що сьогодні ви були у нас в студії. Це була тема дня. Допомога людям з інвалідністю – тема наша, а якою буде завтрашня тема, підкаже вже наступний завтрашній день. На все добре.